Вітаю всіх телеглядачів телеканалу ТС1. В ефірі випуск програми «Арт-простір». Маестро на підборах. Саме так можна назвати нашу сьогоднішню гостю. Чарівна Вікторія Свалявчик-Цянько, диригент симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії у нас в студії. От ще якихось 50 років тому назад таке явище, як жінка-диригент, було дуже незвичним. От як зараз ставляться до жінок-диригентів? Взагалі, слава Богу, 21 століття, і жінка вийшла на новий щабель. Починає ставати з мужчинами на рівних правах, в різних сферах виходити на вищі ступені. Тобто і диригентство це теж стосується, і останні, може, 20 вже років дійсно жінки більше стають за пульт диригентський. І абсолютно я в цьому не бачу ніякої різниці між мужчиною і жінкою, тому що, по-перше, це є керівник. А яка різниця, якої статі керівник має бути? Якщо він хороший, то він хороший. Якщо він поганий, це від статі не залежить. Чи багато жінок-диригентів в Україні ви знаєте? Я знаю особисто трьох. І дуже навіть дуже успішні в Києві, в Одесі, тобто жінки, які дійсно зробили свою кар'єру вже на протязі багатьох років. А з якими солістами легше працювати? Чоловіками чи жінками? Ви знаєте, головне, щоб дійсно була людина з великої букви, щоб була цікава людина, інтелектуально начитана. Спілкування щира, відверта, тому що якщо людина відверта, вона й творить музику зовсім інакше, ніж коли людина закрита в собі. І ти зразу, перше, наприклад, я завжди, якщо приїжджає новий соліст, мені незнайомий, я його першим ділом запрошую на каву, щоб поспілкуватися, зрозуміти, що це за людина. І потім тільки стаємо за диригентський пульт, на репетицію з ним окремо працюємо. Тобто, але спілкування, знайти контакт між солістом – це перша справа. В деякій мірі може легше працювати з чоловічим колективом, так? Але перш за все, треба, ти працюєш з людьми, і до кожного треба мати особисте відношення і позицію, наприклад. Жінка більш розумна і, може, в деякій мірі хитріша, і вона може цим керуватися і на це сполягати, на це, щоб деяк повести ситуацію так, якби мужчина, може, не повів, а жінка зробить так, як вона хоче. Говорять, що професія диригента жінки в Україні значно помолодшала. І що це не на користь професії. От ваша думка з цього приводу? Дивіться, взагалі в цьому світі як освіта диригентська здобувається вже після першої вищої освіти музичної. Тобто це люди, які вже здобули вищу освіту, як інструменталісти. Це не залежить від інструменти. Це може бути скрипаль, може бути духовик, може бути піаніст. Я, наприклад, першу освіту закінчила в Львівську консерваторію як піаніст. Вельми шанованого в нас в Закарпатті і взагалі всій Європі Йозефа Єрміня. Тобто я маю базову освіту, тому що без базової освіти диригентом, звичайно, важче бути. Так в мене вийшло, я коли перший раз стала за пульт, я зрозуміла, що це моє. Тобто робота з людьми, їхні очі і їхню віддачу. І от чомусь я так от зразу вже після закінчення консерваторії, мені випало дійсно, пощастило в житті, що я мала можливість стати за оркестр, тому що диригент без оркестра – це як музикант без інструмента. Я мала можливість стати за цей пульт і вже себе реалізувати як молодий спеціаліст прямо з оркестром. А на рахунок у світі молодь хоче щось нове, щось хоче себе шукати. Я рада, що молоді музиканти, вони завжди в пошуках. І я думаю, що це дуже непогано, тому що нові тенденції, наприклад, старші диригенти вже не йдуть на якісь компромісні концерти або до якісь цікаві ідеї, може, досить сучасні. А молодь себе шукає і хоче себе проявити в різних сферах. І я нічого цього поганого не бачу. Скажіть, будь ласка, які зараз перспективи у молодих диригентів? Що потрібно зробити для того, аби стати відомою далеко за межами країни? По-перше, треба мати професію в руках. Треба бути дійсно професіоналом, щоб, наприклад, навіть якщо тебе запросять десь якимось керувати оркестром, щоб ти вийшла, ти достойно представила себе і державу,
якщо ти за кордон виїжджаєш, тому що ти є представник держави. І тут не можна собі ніякої похибки дати, тому що це не пробачають в високому мистецтві. І працювати багато над собою. Звичайно, багато треба мати зв'язків. Якщо ти працюєш над своєю професією, ти маєш здобувати більше знайомств в колі музичному, в колі менеджерському. Тобто багато треба працювати і організувати, тому що керівник оркестра – це не тільки музикант, це організатор, менеджер. Якщо він сам себе мусить і має бажання пропагувати, то він мусить над собою працювати в різних сферах. Як давно ви в оркестрі? Ну, ви знаєте, цього року, в грудні, ми будемо святкувати 10 років оркестру, який створився при Закарпатській обласній філармонії офіційно. І можна сказати навіть так, я з перших з часів створення я цього оркестру, я вже була за пультом і працювала з цим оркестром. А як у вас склались відносини із оркестром? От який ви керівник? Я стараюся відійти від такої, знаєте, певної диктатури, але щоб кожен був на своєму місці і відповідав за свої вчинки, за свою роботу.
тому що ми всі професіонали і маємо знати свою роботу. Якщо ми виховані, ми образовані, освічені люди, ми маємо знати, що ми маємо робити. Слабинку давати, все ж таки, коли керувати такою великою кількістю людей, не можна. Ну, стараюся ніколи її не показувати. Ніколи. Ви активно залучаєте студентів музучилища імені Дезидерія Затора до концертної діяльності. От як вони до цього ставляться? Ну, я взагалі працюю в музичному училищі, я є викладач, я викладаю симфонічний оркестр. І, ну, це є студенти, яких ще, слава Богу, дуже горять очі. А в них горять очі коли? Коли вони займаються своєю справою і коли вони можуть свою справу показати глядачам. Я всіма можливими і неможливими способами стараюся найбільше їх виводити на великі площадки, на великі сцени. Це для них, по-перше, як азарт. Вони, коли бачать ціль, вони не бачать перепон. Я в цьому переконалася вже багато раз, тому що інколи я даю навіть дуже складні твори, ну дуже ефектні, дуже цікаві. І вони, як то кажуть, гризуть той граніт, щоб вийти на сцену і достойно показати ці шедеври класичної музики, які ми виконуємо. Я стараюся кожного року 3-4 концерти дати з симфонічним оркестром студентів музичного училища. Навіть вже в вересні 20-го числа ми мали дуже гарний концерт в рамках фестивалю органної музики в Великому залі філармонії, де звучали два твори великі, масштабні, з органом і симфонічним оркестром. Тобто я намагаюся їм привити це бажання працювати над собою і бажання виходити на сцену і дарити глядачам свої позитивні емоції. Як вам вдається поєднувати в собі диригента і суто жіночі ролі дружини, матері?
Ну, я вам не скажу, що це дуже легко. Це, направду, дуже складно. У мене, слава Богу, двоє дітей, чоловік, у мене є батьки, чоловіка батьки. Тобто, в нас дуже гарна велика родина, яка дійсно одна одного підтримує. Я, звичайно, без підтримки, я б не могла себе реалізувати ні як диригент, ні як професіонал. І вони мені в цьому дуже допомагають. Двох дітей, слава Богу, у мене здорові діти. Що я можу ще бажати? Нічого. Тому що коли є діти здорові, ти можеш думати і про свою якусь кар'єру. Я знаю, що я потім буду мати віддачу від цього, що я зараз вклала. Це як в бізнесі. Сім'я, це грубо кажу, це як бізнес. Ти мусиш вкласти, щоб потім щось дістати. В дітей ти мусиш вкласти, щоб потім діти стали достойними людьми нашого суспільства. Так стосується всього, і роботи. Тобто я вкладаю, щоб потім мені це верталося. У вас творча сім'я художників. Так. Ваш батько і брат художники. Так. От чи не пробували ви себе в цій, або чи не намагались вони взагалі наставити вас якось на цю стежину? Ні, абсолютно ні. Я з першого класу йшла в музичну школу. Це була дуже престижна професія. Взагалі викладач музичної школи, музичного училища, але викладач музики. Я коли почала вчитися, мої батьки мене бачили тільки в музичній сфері. І я більше ні на що не дивилася. Гуманітарні науки, дійсно, це не для мене. А ось в музику я зразу пішла, і батьки мені так настанову дали, ти маєш закінчити консерваторію, все. І дійсно так і було, тому що інакшого вибору в мене і не було, тому я не бачила себе в других сферах. Я шукала, але я не бачила себе. Тобто це моя стежинка була. Так. Був свідомим. Так, вибір вже був свідомий, але батьки багато доклали, можна сказати, естетично якогось до мене такого вклали. У мене взагалі батьки дуже розумні, інтелігентні. Батько в мене взагалі художник від Бога. Брат, слава Богу, стає впевненіший і показує дуже хороші результати в своїх картинах, виставках. Я рада, що в мене є навіть така підтримка, тому що це мистецька сім'я, яка об'єднує нас. І ми маємо про що поговорити вечором, сидячи за філіжанкою кави. Робота над партитурою продовжується і вдома? Там готуєте на кухні під музику Верді або Моцарта? Ви знаєте, інколи робота йде навіть по дорозі з роботи додому. В голові це все крутиться, обкручується, працюється в голові більше. Звичайно ж, я чим маю більше можливості, я вдома працюю над партитурами, тому що для цього потрібен повний спокій, коли нікого вдома немає, і ти можеш зосередитися. Якщо тебе щось відволікає, це вже не робота, тому що ти не можеш віддатися повністю тому, що ти робиш. Я стараюся так, дітей рано в школу, в садочки, і я коли сама, я тоді працюю. Але, як ви часто кажете, як ви тільки що сказали, що працюю і на кухні, і під час ходьби кудись. Тобто це завжди зі мною і завжди крутиться в моїй голові. Люба програма. Кажуть, що професії диригента навчитись неможливо. Ним потрібно родитися. Чи ви з цим згодні? Так. Так, повністю. Тому що не можна навчитися працювати з людьми, не можна навчитися мати цей стержень внутрі сильний, з яким ти можеш повести за собою людей. Диригент – це то кермо, яке веде за собою. Якщо то немає з народження, якщо немає всередині цього стержня, то може багато чого не вдатися. А хто з диригентів є для вас зразком? У мене зразки, на жаль, зараз трошечки змінилися. У мене були одні фамілії, а після деяких моментів я в них просто розчарувалася, тому що людина має бути музикант, космополіт. Він не має бути прив'язаний ні до чого, тільки до музики. А людина, яка поєднує музику, політику, щось друге, інколи недоречні справи робить. Тобто в мене зараз помінялися, і я їх не хочу озвучувати. Але це є світові імена, дійсно, за якими можна йти. До речі, дуже мені імпонує мексиканець Дудамель, який керує оркестром Сера Болівара. І це оркестр латиноамериканський.
І в нього дійсно він зібрав найкращі сили, молоді сили в свій оркестр. І вони так грають, ну це просто захоплення. Я от бажаю, щоб мої діти так грали, оркестр один, другий, щоб вони горіли всередині тією музикою, яку вони виконують. Ну і цей диригент, він зараз наймолодший диригент в світі, але найпопулярніший. Він і перед Папою Римською виступав, цей Дудамель. В нього страшенна енергетика, а диригент – це є такий, знаєте, енергетик, який має брати не тільки професійністю, а своєю такою флюїдами. Ну він, коли виходить на сцену, це просто таке захоплення. І неважливо, що він виконує, чи класику, чи сучасну музику, чи якусь естраду. А не хотілося б керувати іншим колективом за межами Ужгорода? Тим більше у вас є досвід роботи з Луцьким та Львівськими оркестрами. Ну, мені пощастилося ще дуже гарну співпрацю мати з Кошицьким філармонійним оркестром. Це дуже визначний оркестр і дуже професійний. Він в Європі рахується один з найкращих оркестрів. Ми їздили з органісткою, вже, на жаль, покійною Наталією Висіч, в Луганськ. Буквально 2-3 роки вже, можна сказати, ми були в Луганському. Там теж дуже хороший оркестр, який зараз переїхав в Сєвєродонецьк. Тобто я мала можливість стояти не за багатьма оркестрами, в Луцьк, так, Львів, але це страшно великий досвід, тому що ти приходиш, нові люди, новий контакт, і цей контакт налагодити і зробити нову програму – це дуже велика відповідальність і завжди нові емоції. Тобто я сподіваюся, що я на цьому не зупинюся, я буду шукати, щоб десь подиригувати ще другими оркестрами. Про яку постановку, ті опери чи оперети ви мрієте? У мене, до речі, недавно здійснилася дитяча мрія. Я виросла, можна сказати, і мої друзі, які мені привели це бачення, таке цікаве поєднання гурту «Металіка» з симфонічним оркестром. Я, можна сказати, дитяча мрія збулася. Ніколи не думала, що це може бути таке. Недавно був концерт «Металіки» з симфонічним оркестром, і мені запропонували, щоб в Ужгороді, щоб я зібрала колектив і продиригувала. От я рахую, що це дуже гарний і цікавий для мене досвід був, і мрії збуваються. А на майбутнє я мрію багато, і я потім про них розкажу, коли вони будуть здійснені. Чи всі виступи пропускаєте так скрізь себе? Не можна виступ просто вийти і промахати, якщо так можна грубо сказати. Ти мусиш відпрацювати. Я після кожного концерту маю 2 дні від психологічного... я мушу розслабитися. Мене відпускає через 2 дні тільки після концерту, тому що це дуже велике навантаження на розум і на психіку. Це дуже велика концентрація. Якщо вдалий концерт, ти швидше відходиш. Якщо не дуже, то тебе затягує на пару днів. Thank you.
ви відпочиваєте? От літня відпустка, вихідні. Ну, відпочиваю я переважно, і я дуже щаслива тільки з родиною. З друзями, з родиною. Ми з дітьми їздимо, і були ми і в Пилипці, з палатками на тиждень, і в Лумшорах, і ми відпочивали. Тобто займаємось таким, цього року ми дійсно присвятили Закарпаттю, ми нікуди не виїжджали, але ми поїздили по горах, ми були на Говерлі, тобто такий зелений туризм у нас цього року переважав. Які плани на майбутнє? Ну, ми працюємо завжди дуже інтенсивно і дуже цікаво, дуже гарні програми є різного гатунку, різних музикантів. От ми зараз 21 жовтня до нас приїжджає Йожеф Єрмінь, який є мій викладач, і ми з ним граємо шикарну музику. Це фантастично професійна, цікава музика Лятошинського, Слов'янський концерт для фортепіано з оркестром. І, звичайно ж, до української програми, до шедевра цього я підібрала тільки другий шедевр – це Скорика «Гуцульський триптик», який, музика якого виконується і використовується, написана як для кінофільму «Тіні забутих предків». Тобто ми граємо цей триптик. Ну, я вам скажу одне, що музиканти цю програму просто грають з великим задоволенням, вона дуже складна. Технічно, дійсно, її зробити дуже складно, але це не є перепона перед тим емоційним станом, який вони отримують навіть під час репетиції, коли ми приходимо на репетиції. Це музика захоплює, заворожує, і вона хоче, щоб її грали ще, ще і якнайбільше. Вам дякуємо за розмову, бажаємо вам здійснення всіх мрій і хай вам щастить у вашій трудовій ниві. Дякую. У нас в студії була Вікторія Сваляючик-Цянько, диригент симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії. Ви дивились програму «Арт-простір». До нових зустрічей і бережіть себе!